Усім привіт! Сьогодні настав час поговорити про одне свіженьке відкриття, яке базується на дослідженні молекулярних годинників і встановленні часу, коли ж на нашій планеті виник такий неймовірно важливий процес, як оксигенний фотосинтез. Кисневий фотосинтез це справді вкрай важливий процес, адже він в значній мірі вплинув на те, як відбувалася уся ця еволюційна тусня живих організмів на нашій планеті. Але от коли це сталося, то це питання з розряду тих, коли напише наступну книгу Джордж Мартін або куди поділась ліва шкарпетка із моєї пари. А Амамонте, де? Є різні оцінки, які базуються на різних методах дослідження. Обирайте собі будь-яку з них та влаштовуйте епічні сутички у коментарях. Оцінки різнились у межах 3,6 мільярда, 2 мільярдів років. Один мільярд туди, один мільярд сюди це така собі точність. Однак в нас є одна відправна точка в цій загадці, і назва її киснева катастрофа, велика киснева подія чи киснева революція. Це була докорінна зміна довкілля, яка трапилась приблизно 2,4-2. Мільярди років тому атмосфера в той час накопичила в своєму складі багато кисню, який утворили юні вискочки, кар'єристи ціанобактерії. Ці мікроскопічні бунтівники плювати хотіли на повагу до старших. От тільки замість USB-колонок з репом вони використовували безбарвний газ. Попередні володарі планети, анаеробні мікроорганізми не витримували середовище з киснем, що призвело до їхнього масового вимирання. Веселі браття часи настали, але лишається відкритим питанням, коли механізм кисневого фотосинтезу був винайдений. Адже накачати вдосталь кисню в повітря це зовсім не так просто, як підписатися на наш канал в YouTube. Для того щоб встановити, коли оксигенний фотосинтез виник на нашій планеті, можна використовувати геохімічні дані, які базуються на геологічних маркерах наявності чи відсутності кисню в атмосфері, викопні рештки чи дані молекулярного годинника. Очевидно, що чим давніше в часі відбувалася якась подія, тим складніше застосувати кожне з цих джерел. Дані а кисневий фотосинтез точно не тільки вчора народився. Тут не все так однозначно можна сказати й про низку геологічних порід із слідами впливу кисню і про викопні рештки. Щось ця ваша скам'янілість бактерії дуже вже шмат цегли нагадує. А про молекулярні годинники можна цілі анекдоти складати, адже його точність залежить і від правильного вибору організмів, геноми яких будуть розшифровані, і від тих же викопних решток, які цю машину можливих еволюційних сценаріїв мають відкалібрувати. Залізливо в гієві конюшні виникнення оксигенного фотосинтезу науковці під керівництвом Грегорі Фур'є з Масачусетського інституту технологій у США. Навчені можливими проблемами з неправильним вибором мікроорганізмів, вони звернули особливу увагу на ретельний підбір викопних решток, які були залучені в їхню модель. Вони використали найнадійніші скам'янілості, які можна було б ототожнити, із нині існуючими таксонами: Еоентіфізаліс віком у 2 мільярди років, Обручевелла віком 1,56 мільярда років. Та ЕОГієла зі своїми юними восьмома мільйонами років. Ці скам'янілості містять діагностичні ознаки будови, які дають чудові можливості для калібрування молекулярних годинників ціанобактерій. У своє дослідження науковці залучили представників родів, морфологічно подібних до цих викопних решток. Також особлива увага була звернута на події горизонтального переносу генів між окремими геномами організмів, залучених до цього аналізу. Ці дані використовують. Все частіше для реконструкції еволюційних подій у межах різних таксонів. У нещодавніх статтях про еволюцію рослин паразитів. Ці відомості взагалі творять дива. <рес> Ретельний аналіз передачі генів допомагає перевірити різні версії отриманих дерев спорідненості організмів і обрати з-поміж різних варіантів найімовірніший тип галуження та час розходження предків різних таксономічних груп. Залучення до аналізу скам'янілостей червоних та зелених водоростей, а також їхніх геномів, мало незначний вплив на побудову родинного дерева фотосинтезуючих організмів, але робило оцінку появи перших фотосинтезуючих організмів та рослин у широкому розумінні суттєво старшою ніж це могло б бути. Це пов'язано з різними темпами еволюції вільноживучих ціанобактерій і тих, які перетворилися на внутрішніх симбіонтів еукаріотів на хлоропласти. Ці веноми всередині клітин водоростей змінюються значно швидше, ніж їхні колеги на вільному випасі. Та що ж ти таке? Ми веном враховуючи всі ці дані, вчені отримали хронограму існування ціанобактерій на нашій планеті. Її ви можете бачити перед собою. Зелена гілка на ній представляє ціанобактерії. Усередині неї вовком в овечій шкурі маячать чорні гілки. Це поневолені ціанобактеріальні геноми у межах хлоропластів. Здоровезна синя смужка позначає кисневу катастрофу. Пунктирні лінії маркують час існування стовбрових груп ціанобактерій, тобто тих, які відокремились від своїх бактеріальних родичів, і існували до моменту розгалуження генетичних ліній, нині існуючих груп ціанобактерій. Так звані кронові або коронові групи. Якщо раптом вас зацікавлять цифри в кружечках, ця лотозабава позначає гілки дерева спорідненості, які відкалібровані викопними рештками. Ну і кольори там позначають різні еони, тобто відрізки геологічної історії Землі, що об'єднують кілька ер: архей рожевий, протирозой оранжевий. Так заявляють автори, мені не дуже схоже, а вам? А фанерозой тут жовтий. Таким чином, ті групи ціанобактерій, які не врізали свого прокаріотичного дуба, а існують і зараз, почали галузитися ще 2,98-2,96 мільярдів років тому, задовго до кисневої катастрофи. Оксигенний фотосинтез цілком міг виникнути і раніше у час існування отієї самої стовбурової групи ціанобактерій, яка відгалужена двома пунктами. І раме на графіку, проте це особливо не змінює ситуацію, адже навіть з моменту появи сучасних груп ціанобактерій вони ще довго не мали потужного впливу на глобальні екосистеми. Періодом їхнього розквіту і стала киснева катастрофа, чи ж пак киснева революція, в залежності від того за який тип мікроорганізмів ви вболіваєте. Цікаво також, що відповідно до даних цієї моделі представники найактивніших продуцентів органіки в морях, так звана група Сінпро, до якої входять дуже дрібні ціанобактерії, із родів Сінехококус та Прохлорококус, найімовірніша виникла досить пізно між криогенієм 666 мільйонів років тому та пізнім Едіакарієм 571 мільйон років тому. Хто ж тоді був таким активним продуцентом без їхньої наявності? Автори дослідження вважають, що цю нішу займали інші ціанобактерії, нащадки яких не дійшли до наших днів. Що ж, це дослідження, перш за все, показує те, що молекулярні годинники, як метод дослідження подій, які стались в минулому, мають перспективу. Це не лише якесь джерело анекдотів, е, і з правильним підходом вони чудово калібруються і дають нам чудові дані. А знаєте, що ще чудово? Коли ви поставите Полекс або великий палець на латині цьому відео, коли ви напишете компліментарний коментар, коли ви поширите це відео до найближчого до вас Архейського іону. коли ви Підтримайте, можливо, наш канал фінансово з допомогою сервісу Патреон, банківська картка чи купівля моєї книги Фрукти проти овочів. Усі посилання є в описі до цього відео. Ну і знаєте, дуже таємна інформація. Зустрінемось уже невдовзі. Щиро дякую усім патронам, які підтримують наш канал фінансово, від провідного інженера до завідуючого відділу. Кожне ваше вкладення дає змогу нам розповідати, наприклад, про оксигенний фотосинтез. Щиро дякуємо за довіру і те, що підтримуєте нашу роботу.